Танцюють всі. Обласний дитячий хореографічний фестиваль «Веселі закаблуки» зібрав талановитих танцюристів з усього регіону. Конкурс є етапом фестивалю «Таланти твої, Запорізький краю». Журі обирало переможців із понад 90 колективів. У глядацькій залі та за лаштунками побували й мої колеги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підготовка до виходу на сцену у розпалі. Хтось повторює па, хтось красу наводить. Кажуть, аби від хвилювань відволіктися. Страх перед сценою завжди він є трохи. Страх перед сценою він завжди трохи є. А от учасники з районів області тільки-но вивантажуються з автобусу. Був відборочний тур у нас в Куйбишево. Нас одобрали, колектив наш називається «Фантазія». Це в місті колектив «Фантазія». У програмі «Веселих закаблуків» класичний естрадний народний танці, сучасна пластика, брейк, хіп-хоп і циркове мистецтво. Хореографічний конкурс відбувається у трьох вікових категоріях. Наймолодші учасники – від 6 до 10. Для них танок – весела гра. У нас танець домовушек. Ми танцюємо. Я в стилі Кузі. Хто ти? Я в стилі домовушка. Ну, у нас ми типу забіжали в дом, коли нікого не було. І почали там танцювати, бігати, пригати. Рік дитячої творчості в Україні, ініційований президентом, добігає кінця. Посадовці зазначають, у регіоні творчі здібності розвивають 95 тисяч дітей. Відбір до участі в обласному фестивалі «Таланти твої, Запорізький краю» тривав у містах та селах до 25 квітня. Минулу суботу ми провели конкурс серед хореографічних колективів, який називався «Зоряне сяйво». У нас ще планується проведення в рамках цього фестивалю конкурс інструментальної музики, конкурс хорових колективів. Мета цього конкурсу і всіх конкурсів – виявити талановитих дітей, забрати їх від комп'ютерів, хай займаються фізично. Виступи оцінювало компетентне журі з інших міст України. Окрім танцювальної майстерності, звертали увагу і на артистизм учасників. Переможці «Веселих закаблуків» поїдуть підкорювати столицю.